рамках підтримки тих людей, які які опинилися в Чернівцях через ці події, які відбуваються на сході. Тобто це і переселенці з Криму, і переселенці з Луганської, Донецької області. Більш детально про проєкт, про саму ідею розкаже керівник проєкту Валерія Рус. Валерія, давайте я додам. Доброго дня всім, рада вас бачити, дякую, що прийшли. Ідея проєкту виникла досить спонтанно з початком тих подій, які відбулися не тільки в нашій Україні загалом, а зачепили нашу область в тому плані, що наша область стала приймаючою для переселенців. Раніше, коли тільки проєкт починався, коли ідея виникла, цих людей було не так багато, нині їх трошки більше, і тому ми раді з того, що зможемо їм чимось допомогти підтримати. Ні для кого не секрет, особливо для цих людей, які до нас переїжджають, є те, що ситуація вимушеного переселення є травмуючою, тому що люди не просто переїжджають в інше місто жити чи працювати, а змушені покидати свої роботи, свої будинки, своє майно, яке не в змозі з собою взяти, і часом навіть своїх друзів і рідних, які чи за ідейними переконаннями, чи по інших причинах з ними не переїжджають. Тому така ідея виникла, ми вирішили написати цей проєкт. Що собою являє реадаптація? Це комплекс заходів, спрямованих на те, щоб люди, які опинилися в нових для них умовах, могли менш травматично для себе пристосуватися до них, неважливо, на довгий період чи на короткий період, щоб вони могли влитися в нове середовище, знайти нові зв'язки, міжособистісні контакти налагодити, і щоб якось почути себе фізично, емоційно краще, незважаючи навіть на те, в якій ситуації вони знаходяться.